8 червня о 17:00 вперше за 19-річну історію школи сучасної хореографії Рівненського міського палацу дітей та молоді бенефіс випускного класу. Куратор Наталія Сторожук. Родзинка шоу сольні роботи випускників, котрі втілили свої мрії у танці. Суперсучасне магадійство, шалений драйв та витончена майстерність виконавців на фоні оригінальних сценографічних та технічних спецефектів. Стань учасником неповторного дійства. Отримай вибух емоцій. Придбай квитки у Палаці дітей та молоді вже сьогодні. 8 червня, 17:00, глядацька зала ПДМ.